Я пропоную тобі піти помацати номер 4. Ну, хоч щось ти мені пропонуєш. Ну, підказка на дотик. Може, ти там помацаєш? Ну, давай спробуємо. Ну, а що нам? А що робити? А сірошка дурного не порадить. Мені теж так здається. Пішли його помацаємо. Прошу, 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 прошу. Удачі. Гай, шестеть. А можна у всі дирочки? Ні, тільки в одну. Ні, ну здрасте. Ну здрасте. Ні, я хочу тільки всі. Ні, серйозно, такі правила. Ну можна дві. Ні, одна. Ну дві. Диви на мій нуль. Мені треба дві дирки. Що тут? Таке? На жаль, виняток з правил не буває, тому тільки йому одна. Йому сподобається. Це, камон, я пішла в цю. Камон. Давай. Щас. Ні, ну почекай, так знаєш, на концерті... Прикинь, запихаєш туди руку, виймаєш, а вже персня нема. А я тобі скажу, я навіть не ношу обручку, так, тому що в мене була така історія, коли ти на концерті так руку і все, нема нічого. Не ношу. Зате комусь фанатів радість. Ні, так а що, він не голий. Ти ні ту руку засунула, наверно. А в нього спереду щось металеве і велике. Там зараз, дуже там велике. Зараз перед телеком потап, отак от і банку спиву. І кругленьке. А на чому воно тримається? Ти сам його тримаєш? Це по-моєму, куля. По-моєму, у нього текуть сльози від щастя. Це куля. Що це може бути? Він не хоче, щоб мене заканчувало. Желізна, металева. Чи не металева? Куля? Куля. Яку він тримає перед собою? Це кавун! Точно, це кавун! Я попку знайшла. Тушку робить. Настя, послухай, ну, а... Я точно вирішила. Не треба мати багато розуму, щоб знайти в мужчині попку. Анастасія! Допомагає ковтати зонт. Допомагає ковтати зонт? Ага. Оу-ля-ля! Чи то пак у-ля-ля! Категорія людина, яка допомагає ковтати зонт. Приймається. Мама мені показує. Що мама тобі показує? Грає в хрест чи що? У дівчинки під номером 3 є хрестик на... Тут. Медицинський. На тут. На тут. Це де? Десь там збоку від декольте, ти хотіла сказати. Десь збоку, де там те серце. Там, де серце. І мені здається, що це натяк. Що це натяк? Ні. Ну, не знаю, так. Тут у нас є епатажний номер дизайнер. Номер 3! Я хочу проголосувати, будь ласка. Номер 3. Як я можу до вас звертатися? Мене зовут Маріна. Марино. Чомусь, от, дивлячись на вас, у Насті складається враження, що ви допомагаєте не тільки чоловікам ковтати слину, коли вони на вас дивляться, отак. Ось, а ще й допомагаєте людям ковтати зонт. Не знаю, чому так, але якби усі, хто тут є, мені сказали, нехай тобі хтось запхає в горло зонт, я б, мабуть, теж обрав вас, от, а не людину з черепом, і людину з палкою, і людину з гаєчним ключом. Скажіть, будь ласка, номер 3. Ви допомагаєте ковтати зонт? Когда-то мне делали данную процедуру. Я знаю, что это очень страшно, очень жутко на самом деле. Я кричала, я вырывалась как могла. Но сейчас я действительно помогаю людям это делать. Ми-ми-ми. It's so, so, so sweet! Ви закінчували який спеціальний навчальний заклад? Я закінчувала медичний коледж. Скажіть, будь ласка, в медичному коледжі ви вивчали тільки теорію, чи вас вводили на практику? Тільки теорія у нас була в основному. А якщо ви потім прийшли, ну, так, ти виключний теоретик, і вам кажуть, ну, запхай людині зонт. Ви кажете, ха-ха, з якого боку? Не з першого разу вийшло все. А люди не ображалися, так? Ні. Ви, коли людині пхаєте в горло зонт, що ви їй в цей момент кажете? Успокойтесь, все будет хорошо, не переживайте. Ні, отак от дивись. Заспокойтесь, все буде хорошо. І тут сердючка. Оп, оп.
Всі учасники тут демонстрували свої здібності і зараз теж буде демонструватися. Якщо ти погоджуєшся... Так вона виграла, чого я-то? Ну... Ні, ну показують на тобі. Скажіть, будь ласка, а коли людина ковтнула зонд, всі потім вертались назад чи лишались деякі? Ну, були случаї, коли теряли сознання. В основному, кстати, мужчини це робили. Ви на що натякаєте зараз, Аліце? На що, извините. У нас просто больовий поріг трошки менший. Ну, слухайте, дівчата просто стійкіші, сильніші в цьому сенсі. Серйозно? На самом деле, да. Бач? А ось ті люди, які приходять, ви їм ставите зонд, вони якось потім підтримують з вами контакт? Ну, були такі случаї, коли підходили знайомитися і брали номер телефону. Ну, це в основному мужчини лет 40-50, ну, старенькі вже такі. Со склерозом. До побачення, Марина, номер 3. Дякую, що прийшли в шоу «Суперінтуїція». Обходьте нас тепер 7-ю дорогою. До речі, я хотів вас запитатися, тільки, будь ласка, не ображайтесь. Насправді це цікавить найбільше усіх. Всім пофіг, скільки коштує повітряна куля. Мало хто цікавиться, скільки в Україні людей, які мають повітряні кулі, і як часто ви збираєтеся. Всіх, давайте відверто, цікавить тільки одне. От ви на висоті кілометр-півтора, там, пливете по небу довго. І тут раптом хтось каже, я би, каже, попісяв. А що робить людина, якій дуже, вибачте, хочеться... Закортіло. Закортіло їй помалесеньку. Му. Ну, взагалі політ триває годину, максимум дві, якщо це спортивний політ. Тому, в принципі, можна і трошки потерпіти. Але були випадки, це були діти і чоловіки, яким це дуже простіше зробити. Я не думаю, що це дуже простіше зробити дітям. Береш дитину на руки, давай. Висота 800 метрів. Я, відверто кажучи, дуже заздрю людям, які мають такі можливості, як ви, дивитися на землю з висоти пташиного польоту і навіть на пташиний політ дивитися ще з вищої висоти. Є якесь таке цеховське побажання, коли ви злітаєте? Як у всіх льотчиків, щоб кількість льотів зрівнялась кількості посадок. Ми вам цього щиро бажаємо. Спасибі, що завітали сьогодні до «Суперінтуїції». Ну, можеш тоді в кулаці стиснути? А, ну давай. Ну давай. А це дуже важко. Якщо варене, це дуже важко. Так? Так. Ніколи не пробувала варене яйце в кулаці стиснути? Ні, я таким не займаюся. Ні, сроє, А в мене є... Тут ротика свого, того дзьоба свого ластів'їного трохи. Чоловік 9 арбузов лупанув не так давно. Одно яйцо, ну. А де той чоловік? Я вирішила. Скільки часу ви її робили? Враховуючи те, що в мене двоє дітей, які постійно мені своїми якимись справами відволікають, можна так сказати. День пішов мені на те, це щоб зробити. Це день роботи. Ви знаєте, я би не хотів, щоб ви на власні очі дивилися, як маленький, але дуже борзий хлопчик і дуже багатий. І дуже багатий, так. Знищував те, що ви зробили своїми руками. Тому ми дякуємо вам за участь у шоу «Суперінтуїція». Ігоре, ось тобі чарівна битка. Ану, тільки давай. Такою чарівною биткою можна вспороти живіт тій рибі. Покажи нам, що у неї замість нутрощів. Під оплески!